Київський льодовий стадіон, де вже протягом 2 років без криги тренуються майбутні спортсмени ковзанярі, обіцяють реконструювати вже не один десяток років. Проблема, як завжди, у фінансуванні. Батьки і тренери б'ють на сполох, бо чиновники вперто не помічають проблем. У яких умовах тренуються діти та коли реконструюють льодовий стадіон, дізнавалась Анна Мельниченко. Тренер Олена Косикова вважає, що ковзанку зможуть реконструювати лише після того, як добудують тенісний корт. Наразі 56 мільйонів гривень. Саме у таку суму оцінюють роботи у Міністерстві молоді та спорту, на балансі якого перебуває спортивний комплекс, немає. Тренерка Олена Косикова наводить приклад сусідньої Польщі. Там побудували льодову арену за 15 мільйонів гривень. В Україні ж за 30 років спромоглися купити лише холодильне обладнання. Вот эти чиллеры, которые дают холод для искусственного льда, они были завезены на ледовый стадион где-то в 2012 году, когда была программа развития хоккея в Украине. И так они вот здесь и провалялись. И вот эти остатки, которые стоят, там внутри уже ничего нет, там все уже раскрадено. Тренери з бігу на ковзанах кажуть, давно мріють про закритий павільйон зі штучним льодом, аби спортсмени змогли тренуватися і влітку. Дві зими пройшло без льда. І от, значить, це 2 роки тому назад, навіть трудно сказати, скільки, ну, 2 зими без льда. В прошлом году не было, хоча були морози, лед единственный был на Україні тільки в Шостці. Да, там залили лед, и мы проводили чемпионат Украины в Шостке. А еще год тому, 2 года, получается, тому назад вообще была очень теплая зима, и нигде не было льда. Олена М'яких – одна з останніх спортсменів, що представляла Україну на Олімпіаді у категорії ковзанярського бігу. За її словами, спортивній школі допомагає федерація та Міжнародний союз ковзанярів. Мотивувати дітей приїздять чемпіони-ковзанярі з різних країн світу. Щоправда, кататись з ними – ніде. Тут, звісно, можна побудувати льодовий комплекс, в який войдуть всі льодові види спорту. Це конькобіжний 400-метрова дорожка, це хокейний каток, це фігурний каток, також кёрлинг, це всі види спорту, які представлені на Олімпійських іграх і які приносять медалі. Ковзанярські спортивні школи, що все ж таки функціонують при льодовому стадіоні, відвідують до сотні дітей. Серед них багато з малозабезпечених сімей. На сегодняшний день у меня находится на территории 2 конькобежные школы детских и юношеских. Одна городская, другая областная. Так вот, областная школа не финансируется уже на протяжении 15 лет. Они в ужасном состоянии, мы уже писали, звонили. Но, тем не менее, этот вид спорта из области не финансируется. За словами батьків, маленькі спортсмени показують суттєві результати на чемпіонатах. Хоча лід вони бачать тільки перед самими змаганнями. У нас дуже багато дітей, які мають велику жагу до заняття даним видом спорту. Вони, ви бачите, в яких умовах. Будиночки в нас холодні, немає у нас покриття для заняття, не то, що льоду немає, так, навіть асфальту немає, що вони хоч би на роликах катались, на роликах займались влітку. Ходимо сюди з великим задоволенням, тренування в нас безкоштовне взагалі, тренера у нас прекрасні. Роблять все неможливе для того, щоб діти з задоволенням ходили сюди. Я хочу, щоб тут заливали кожен рік і літо теж лід. Ну, щоб було під накриттям, можна було не боятися ні дощу, ні нічого. Питання реконструкції льодового стадіону порушували неодноразово. Проєкт розробили, але коли його реалізують – невідомо. Міністерство молоді та спорту гроші на реконструкцію не виділяє. Капітальні видатки на реконструкцію штучних льодових доріжок у Києві у державному бюджеті на 2021 рік та проєкті державного бюджету на 2022 рік за бюджетною програмою «Розвиток фізичної культури, спорту вищих досягнень та резервного спорту» не передбачені. Восени діти катаються на роликах по розбитому асфальту ролидрому. Зимою ж вони знову чекатимуть на ковзанку у холодних приміщеннях спортивної зали. Анна Мельниченко, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».